Знищувати ворога за допомогою гранатоматів, кулеметів та автоматів. Тернопільські бійці добровольчого українського корпусу «Правий сектор» проходять бойове злагодження. Діти загиблих учасників російсько-української війни та діти переселенців вирушили на відпочинок на Кіпр та в Карпати. Жителі Залозецької громади власними силами облаштували пляж. Півтора місяця прожили в окупації, а коли закінчилися ліки, виїхали з рідного міста. Воно першу скаржу. Сьогодні ми відпрацьовуємо основне – це комунікація, маневри, відпрацювання з різними видами озброєння, що дуже важливо, взаємодія, зв'язок відпрацьовуємо і загалом застосування цілої штурмової групи для знищення, для виявлення і знищення противника. Це у нас макет автомобіля, який буде успішно знищений нашими професійними військовими. Оце буде водій. Ми працюватимемо по умовних мішенях з таких видів озброєння, як автоматичний гранатомет АГС-17, РПГ-7, АК, ПКМ, ДШК. В цих групах, які сьогодні відпрацьовують, ці бійці добровольчого українського корпусу, в більшості це тернополяни, то люди, які приїхали більше ніж за 1000 кілометрів для того, щоб не пропустити Орду в свій дім. Ми не можемо вже працювати дуже маленькими групами, тому ми маємо працювати як ціла рота або злагодженість з багатьох там груп, як мінімум 4, а то й 5. Тому ми проводимо такі тренування для того, щоб злагодити різні підрозділи, різні озброєння в певних умовах, для того, щоб ми максимально були готові до того, що відбувається зараз на фронті. От озеро, от ліс, от мішені. Займаєте там позиції, прочісуєте весь сектор, фактично 7, 8 і 9 квадрати прочісуєте, закріпляєтеся, робите своєрідну дорозвідку сектора. І прикриваєте той фланг. Один дивиться назад, решту сюди тримаєте. Ага, по моїй команді, постріл. Чуть-чуть нижче. Група «Пташка», назад, вертаємося на перезарядку. Ага, постріл. Загалом по результатах роботи я на сьогодні задоволений. Працювали, всі були задіяні, всі тактичні маневри виконали, перевірили ефективність вогневої, цільової стрільби, зайняття позицій, орієнтування, переміщення. Пішов, кидали, значить, пішли. Зоряна Биндас, новини на Суспільному. Близько сотні мальків риби загинули в водоймі поблизу острівка Чайка, що в парку Шевченка у Тернополі. Про це розповів держекоінспектор Василь Дуда. За його словами, це сталося через високу температуру повітря, перегрів води та нестачу кисню у водоймі. Працівники екологічної лабораторії відібрали зразки води для дослідження. Результати повідомлять згодом. З Тернополя на відпочинок у літніх таборах вирушають 55 дітей. Це діти переселенців, а також ті, чиї батьки загинули в російсько-українській війні. 30 з них відпочиватимуть на Кіпрі, решта поїдуть у літній табір на Закарпатті. Одна з тих, хто їде на відпочинок – 11-річна жителька Миколаєва Поліна. Я хотіла би повернутися, провести добрий час та знайти нових друзів.
Відпочиватимуть діти 12 днів, розповідає голова обласної військової адміністрації Володимир Труш. Оплатили перебування в таборах благодійники. Також виділили гроші з обласного бюджету. Яка це сума, не повідомляють. Це тільки перший етап для оздоровлення дітей. Наступний етап – це буде організовано на набагато більше кількість дітей, які будуть чувати не тільки на теренах області, а й будемо вживати всіх необхідних заходів для того, щоб діти могли провести свій літній відпочинок і оздоровитися, на використовуючи природу моря чи інших країн світу. Також цього року працюватимуть літні табори і на Тернопільщині, каже начальник обласного управління молоді, спорту та іміджевих проєктів Андрій Човган. За його словами, це ті оздоровчі заклади, які пройшли перевірку. За гроші обласного бюджету планують оздоровити майже 800 дітей, учасників російсько-української війни, розповів Андрій Човган. На території області існує 9 таборів, які можуть проводити оздоровлення та відпочинок дітей. З них 7 таборів було включено у мережу оздоровлення на 2022 рік. З трьома з кращих з них управління заключило договори на те, щоб провести оздоровлення дітей за кошти обласного бюджету. Вартість оздоровлення знаємо, це 450 гривень один день коштує відпочинок дитини. Сюди входить п'ятиразове харчування, екскурсії в кожного табору, там різна своя програма, а також трансфер дітей з міста Тернополя до табору і з табору до міста Тернополя по завершенні оздоровлення. За словами Андрія Човгана, один заїзд у таборі триває 21 день. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Від початку повномасштабної війни медичним закладам Тернопільщини виділили майже 1,5 мільярда гривень за програмою медичних гарантій. Про це під час брифінгу повідомила голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. За її словами, за ці гроші закуповують медичні послуги для жителів області та переселенців. В рамках програми медичних гарантій ми фінансуємо і надалі всі ті види пріоритетні види медичної допомоги, як то інфаркт, лікування інфаркту, інсульту, полога, неонатальна допомога, лікування онкозахворювань. І жоден тариф, жоден напрямок він не відчув скорочення бюджетного ресурсу. Навпаки, ми реагуємо на ті виклики, які є ще паралельно в медичній галузі, а вони здебільшого пов'язані із збереженням кадрового потенціалу. Наталія Гусак розповіла, загалом у програмі медичних гарантій на цей рік передбачено 38 пакетів медичних послуг. Держава справно місяць у місяць за час війни сплачує 11 мільярдів бюджетних коштів надавачам медичних послуг і закуповує в них послуги, які мають надаватися безоплатно пацієнтам. За словами Наталії Гусак, за 6 місяців медичні заклади Тернопільщини отримали на 15% більше фінансового ресурсу, ніж за цей період торік. Наталія Гусак також розповіла, що Національна служба здоров'я України готує новий пакет медичних послуг. Це довготривала реабілітація. Її зможуть пройти цивільні та військові, які отримали травми під час бойових дій. Заклади Тернопільщини готові будуть контрактуватися на такий новий вид послуг, і у вас є хороші бази, де ці послуги можна отримати якісно і доступно. Під час брифінгу директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко розповіла, що в лікарнях Тернопільщини на стаціонарному лікуванні є 5200 пацієнтів. Майже 350 з них – це переселенці. Внутрішні переміщені особи звертаються за допомогою, як звертаються самі, так і в нас створені мобільні бригади із первинної медичної допомоги і є за рахунок Норвезького Червоного Хреста. Мобільні бригади, які відвідують хаби, де проживають внутрішньо переміщені особи, цікавляться їхніми питаннями охорони здоров'я. Ольга Шевель переїхала до Бучача із села Солонці на Херсонщині. Вона прожила в окупації 1,5 місяця. Розповідає, люди в селі не мали де заробити гроші і купити продуктів чи ліків. Бо у нас позакривалися в селі всі магазини, хліба купити не було де, майже взагалі не було де. Дякую председателю нашому, що він розвозив людям по домівкам хліб. Нам давали булку хліба на троїх раз у два дні. Грошей не було де заробити. Пенсію малому прикрутили давати.
Ольга живе з чоловіком і дорослим сином, який має інвалідність. Каже, залишити дім мусили заради сина. Він паралізований і має епілепсію. Йому щодня потрібні ліки, яких в окупації дістати не могли. Коли залишилось дві таблетки, вирішили їхати. Виїхати змогли тільки з третього разу. Ми приїхали благодаря тому, щоб той день відкрили коридор для Червоного Креста. Коли побачила український блокпост, каже, розплакалась. І ми вже поняли, що ми вже вдома. Просто не знали, що робити. Чи вибігати їм руки цілувати, чи що, не знаю. Було таке состояние, все, що було, там продукти, які були, ми хотіли їм віддати. Нам не треба все добре. Просто питали, як там, що там. У Бучачі люди безкоштовно надали їм будинок. Окрім цього, розповідає жінка, сусіди принесли посуд і допомагають продуктами. Кастрюлі всі люди дали. Все – вилки, ложки, тарілки, чашки. Це все люди дають. Ольга з чоловіком засадили город. Каже, вдома мали 25 сотих землі. Садили овочі та квіти на продаж. Кабачки повсходили гарнесенько. Цибулька взійшла. Не вистачає, треба щось робити. Привикли в землі ковирятися. А тут, думали, хазяїв каже, скосіть цю траву та і все. А ми думаємо, посадимо, хоч щось напоминати буде про дом. Завдяки власному городу, розповідає Ольга, вижили в окупації. Городину продавали на ринку в Херсоні. Кожна поїздка, каже, була небезпечною, бо російські військові могли забрати все або й вбити. В самому Херсоні на базарі вони себе ведуть як вдома. Вони можуть підійти, забрати бутилку олії, вони можуть підійти, забрати все, що їм треба. Люди мовчать. Люди мовчать, тому що бояться отримати пулю в лоб. Ольга жила неподалік Чорнобаївки. Каже, бачила і чула кожен вибух. Перше время ми пугалися, а тоді ми вже знаємо, якщо оттуда йде взрив і оттуда йде чорний дим, то це Чорнобаївка. Благодаря Богу, нас це все просто обходило стороною. Ми це чули, бачили, але на собі не відчували. Літали ці самоліти, істребітелі прямо над кришею. Летіло 15 вертольотів прямо над огородом. За огородом вони випустили якийсь, не знаю що, горіло все вокруг. У Солонцях в подружжя залишились родичі та друзі. Від них дізнаються, яка ситуація вдома і що роблять російські військові. Напиваються, ходять по селам, по домам, б'ють місцевих, пропадають жінки. Виходять жінки і майже хто вертається, хто не вертається. Де вони діваються, ніхто не. Соломія Струз, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Такий вигляд зараз має Залозецький став. Пляж тут облаштовують своїми силами, розповідає голова громади Андрій Нога. Каже, матеріалами долучаються місцеві підприємці, а жителі у вільний час роблять усе необхідне. Так сьогодні чоловіки розпочали встановлювати пірс для катамаранів. Хлопці, трошки вліво, прив'язуйте шнурочок і забиваємо землю. Петро Михальчишин каже, за таку справу береться вперше. Є в нас вже один катамаран, решта ще проводяться до роботи і буде такий причал для катамаранів. Неподалік від майбутнього пірсу відпочиває Ірина Коваль. Каже, переїхала до Тернополя з Харківщини. Про цю локацію дізналася соцмереж. Пляж добрий, гарний. То, що трошки не до вподоби, це дуже замілко. Біля гойдалки з дітьми тернополянка Мар'яна Лозовська. Чисто, дуже подобається те, що з дітками дуже зручно, тому що дуже велика відстань така, що достатня глибина. Для дітей згодом зроблять басейни, каже голова громади Андрій Нуга. За його словами, частину грошей на облаштування пляжу їм дав меценат. Решту все роблять за власні кошти. Основне на пляжі планують облаштувати до 7 липня. Це лежаки, працівники мого МПО пожежного. Вони зараз, дякувати Богу, немає в нас пожежі, нічого не горить. Я залучив до такої роботи. Відбольну площадку також робили своїми силами. Маємо свій грейдер. Зали його зробили, вже всю підготовку. Зараз завеземо пісочок і також буде ще одна гарна локація. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Харківська письменниця Людмила Охріменко презентувала в Тернополі воєнний роман «Оскар». Він отримав відзнаку на міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова 2021» як найкращий роман на воєнну тематику, розповідає письменниця. В основі цієї книги лежить історія однієї людини, розвідника українського, який потрапляє в полон 2015 року, на початку 2015 року. І з цього полону
він самостійно йде. Росіяни, вони хижі, ниці, вони не мають царя в голові, не мають Бога в душі. І вони не люди. Це думка мого героя, який висловив її 20-го щороку. І по-друге, його думка, яку я хотіла донести в романі, і яку він дуже хотів, щоб я це зробила, це те, що цих ворогів і цих нелюдів можна перемагати. Авторка роману розповідає, з 2014-го волонтерить, їздила в Донецьку та Луганську області, щоб розвозити допомогу цивільним і військовим. Жінка каже, вторгнення російських військ на територію України та окупація Криму, в якому вона прожила 10 років, змусили її писати про війну. У доробку письменниці три книги на воєнну тематику. Окрім «Оскара», це роман «Пригоди мухи в окропі» на окупованій території та збірка волонтерської історії. 14-го року, коли я перший раз поїхала на передову, я почала просто все записувати. Ну, у мене така звичка з дитинства – вести щоденники, записувати хоча б одне речення, що сталося сьогодні. Презентація книги відбулася в обласній універсальній науковій бібліотеці. Сюди прийшли близько півсотні людей. Серед них – працівниця Центральної міської бібліотеки Ольга Уніяк. В далекому 2014 році, коли почалося перше вторгнення Росії до України, це не так відчувалося, тому що, будемо казати, відбувалися події там, на сході країни. А зараз, коли це повномасштабне вторгнення, коли страждають люди, діти, цивільні, не військові, він не веде доброї тактики війни. Тому про війну почали більше читати люди, і не тільки старші, але і такі молоді до 40 років. Гроші з продажу книг, які продала впродовж місяця, Людмила Охріменко передала на благодійність. Це майже 16 тисяч гривень, каже письменниця. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Активний відпочинок для дітей у таборі поблизу Тернополя організували представники євангельських церков разом з американською благодійною організацією. Тут відпочивають діти військовослужбовців, діти з малозабезпечених сімей і переселенці з південно-східних регіонів. Дівчата і хлопці грають у спортивні ігри, вивчають англійську мову та відвідують кулінарні гуртки. Виїхав через десь місяць після початку війни, коли відкрили дійсний зелений коридор. Ми граємо в спортивні ігри, робимо всякі інтересні речі з краски, балончиків, маркерів, танцюємо, мені дуже це до вподоби. Кормять дуже смачно. Мене ще так ніколи не кормили так смачно. Я дізналась більше про Бога, тому що в нас в Маріуполі було так, що пасочку на якесь свято прийшов, посвятив та й усе. Мовні гуртки у таборі проводить волонтерка зі США Меган. Жінка каже, попри війну вирішила приїхати, щоб навчати дітей англійської. Я приїхала в цей табір, щоб дарувати любов, молитися. Я вперше приїхала до України. Страшно було їхати, але я приїхала зі своїм серцем, тому що я відчуваю, що Бог захищає нас. Від початку літа табір прийняв понад 400 дітей, а раніше тут проживали переселенці, каже керівник координаційного штабу Ради церков області Іван Гонтар. З першого дня війни ця база стала прихистком для дуже багатьох людей, які їхали зі Сходу. Вона була зручно розташована. І таким чином до кінця травня вона прийняла дуже багато людей, переселенців. Але з початку червня зробили такий організований виїзд для дітей. Це четвертий заїзд дітей, каже директор табору Богдан Стефанів. Наразі тут перебувають 108 дівчат і хлопців. Більшість – це ВПО, внутрішньо переселені особи, і є велика кількість малозабезпечених і такий маленький відсоток військових і поліцейських. Табір є цілком безкоштовний для груп цих дітей. З дітьми працюють інструктори, каже Богдан Стефанів. У команді організаторів понад 30 осіб. Людмила Пучкалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Хочемо. Чи не хочемо? Я не знаю. Thank you.